Микола Носов Незнайко на місяці. Частина четверта. Розділ Сьомий Як Незнайко й пончик прибули на місяць Тепер, коли пончик остаточно впевнився, що про повернення на землю не може бути й мови, він поволі заспокоївся і сказав Ну що ж? оскільки ми летимо на місяць. І назад усі дороги відрізані, то тепер у нас тільки одне завдання пробратися знову в харчовий відсік і як слід поснідати. Ми щойно снідали, сказав незнайко. «Так хіба це був справжній сніданок? заперечив пончик. Цей сніданок був пробний, так би мовити, чорновий, тренувальний. Як це тренувальний? не зрозумів незнайко. Ну, ми ж снідали в космосі перший раз, виходить, наче й не снідали, а тільки мов би, освоювали процес харчування в космосі, тобто тренувалися. Аж тепер, коли тренування закінчилося, ми можемо поснідати по справжньому. Що ж, це, мабуть, можна, погодився Незнайко. Друзі спустились у харчовий відсік, Незнайкові зовсім ще не хотілося їсти. І він тільки заради компанії з'їв одну космічну котлетку. Зате пончик не розгубився і поставився до діла з усією серйозністю. Він заявив, що має провести в харчовому відсіку ревізію і перевірити якість усіх космічних страв, а для цього йому треба з'їсти хоча б по одній порції кожної страви. Це завдання виявилось, одначе йому не до снаги, бо вже на десятій. Чи на одинадцятій порції його зморив сон, і пончик заснув з недоїданою космічною сосискою в роті. В цьому нічого дивного не було, адже вночі пончик спав мало, до того ж кожен, хто перебуває в стані невагомості, може заснути в будь-якій позі, не лягаючи для цього спеціально в ліжко. Знаючи, що пончик цілу ніч борсався, шукаючи виходу з ракети, незнайко вирішив дати йому перепочити. А сам пішов в астрономічну кабіну, щоб глянути, наскільки наблизився космічний корабель до місяця. В ілюмінаторі, як і раніше, чорніло небо із зірками, і сліпучу яскравим диском сонця і сріблястим сяючим місяцем горі. Сонце було таке заобільшке, яким його звичайно видно землі, але місяць став удвічі більшим. Незнайкові здавалося, що він бачить на поверхні місяця такі деталі, яких не помічав раніше, але раніше він ніколи не дивився на місяць уважно, отож не міг сказати певно, чи то він бачить ці деталі тому, що підлетів до місяця близько, а чи він бачить їх тому, що тепер став дивитися на місяць уважніше. Хоча ракета й мчала зі страшенною швидкістю, пролітаючи 12 кілометрів за одну секунду. Незнайкові здавалося, що вона завмерла на місці, і ні на пів пальця не наближається до місяця. Це пояснюється тим, що відстань від землі до місяця дуже велика, майже 400 тисяч кілометрів. При такій величезній відстані швидкість 12 кілометрів на секунду не така вже й велика, щоб її можна було помітити оком, та ще перебуваючи в ракеті. Минуло дві чи три години, а незнайко все ще дивився на місяць і ніяк не міг одірвати від нього погляду. Місяць наче притягав до себе його очі, нарешті він відчув якесь болісне посмоктування в животі і лише тоді зрозумів, що настав час обідати. Він швиденько спустився в харчовий відсік і побачив, що пончик прокинувся і уже щось апетитно жує. Е, та ти, я бачу, вже взявся до обіду, закричав незнайко. Чом же мене не почекав? Так це в мене ще не обід, а те саме тренування, відповів пончик. Ну тоді кінчай тренування і будемо обідати, сказав незнайко. Що там у нас є смачненького? Наперше можу порекомендувати дуже добрий космічний супросольник. На друге космічні голубці, на третє космічний кисіль із яблук. І з цими словами пончик дістав із термостата кілька трубочок з супом, голубцями та киселем, і друзі заходилися обідати. Покінчивши з цим заняттям, пончик сказав, що для правильного травлення після обіду треба трохи поспати. Він одразу ж заснув, повиснувши серед харчового відсіку і розкинувши в сторони руки і ноги. Незнайко вирішив зробити так само, але йому не подобалося, що під час сну, в стані невагомості, руки і ноги роз'їжджаються в сторони. Тому він заклав ногу за ногу, не наче сидів на стільці, а руки склав на грудях кренделем. Прибравши таку позу, незнайко всіляко намагався заснути. Якийсь час він прислухався до плавного шуму реактивного двигуна, йому здавалося, що двигун потихеньку шепче йому на вухо Чав, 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 чав. Ці звуки поступово заколисали незнайка, і він заснув. Минуло кілька годин, і незнайко відчув, що його хтось торсає за плече. Розплющивши очі, він побачив пончика Прокинься скоріше, незнайку, біда бурмотів пончик злякано. Яка біда? спитав уже зовсім прокинувшись, незнайко. Біда, друже, ми, здається, проспали вечерю. Тьху на тебе з твоєю вечерею, розсердився незнайко, «Я думав, хто зна що трапилось. Дивуюся, твоїй безтурботності, сказав пончик. Режим харчування порушувати не можна. Все треба робити вчасно, І обідати, і снідати, і вечеряти. Все це не жарти. Ну, гаразд, гаразд, нетерпляче мовив незнайко. Ходімо спочатку на місяць подивимось, а потім можеш хоч обідати, хоч вечеряти, і навіть снідати заодно. Друзі піднялися в астрономічну кабіну і зазирнули у верхній ілюмінатор. Те, що вони побачили, приголомшило їх. Величезна світла куля висіла над ракетою, затуляючи небо з зірками. Пончик так злякався, що у нього затряслись і губи, і щоки, і навіть вуха, а з очей потекли сльози. Це що? Це куди? Зараз об це вдаримося, га? забалькотів він, чіпляючись за рукав незнайка. Тихше ти. прикрикнув на нього незнайко. Здається, це просто місяць. Як просто місяць? здивувався пончик. Місяць же маленький. «А вже ж місяць, просто ми підлетіли до нього близько. Незнайко піднявся під стелю кабіни і, припавши до верхнього ілюмінатора, розглядав поверхню місяця. Тепер місяць було видно так, як буває, видно в телескоп із землі, і навіть краще. На його поверхні досить добре можна було розгледіти і пасма гір, і місячні цирки, і глибокі тріщини або розломи. Піднімайся, пончику, сюди, сказав незнайко. Подивишся, як добре видно місяць. Пончик знехотя піднявся вгору і почав з-під підлоба позирати в ілюмінатор. Те, що він побачив, не принесло йому по легкості він помітив, що місяць тепер не стоїть на місці, а наближається з помітною швидкістю. Спочатку його було видно як величезний, з завбільшки з півнеба сяючий круг. Цей круг поволі розростався і, зрештою, заповнив собою все небо. Тепер, хоч куди глянь, на всі боки простяглася поверхня місяця з перекинутими догори дном гірськими пасмами, місячними кратерами і долинами. Все це погрозливо висіло над головою і було вже так близько, що, здавалося, досить тільки простягти руку, і можна помацати верхівку якоїсь місячної гори. Пончик боязко зіщулився і, відштовхнувшись рукою від ілюмінатора, спустився на дно кабіни. Ну його. пробурчав він, не хочу я дивитися на цей місяць. Чому? спитав незнайко. А чого він висить просто над головою, ще впаде на нас? Дивак, це не місяць на нас упаде, а ми на нього. Як же ми можемо на нього впасти, якщо ми внизу, а місяць угорі? Ну, розумієш, пояснив незнайко, місяць просто притягне нас. Виходить, ми ніби як причепимося до місяця знизу, збагнув пончик. Незнайко і сам не знав, як вони сядуть на місяць, але йому хотілося показати пончикові, ніби він добре все знає, тому він сказав Так, так, ніби як причепимося. Нічого собі справа. вигукнув пончик. Отже, коли ми виліземо з ракети, то будемо ходити по місяцю догори ногами? А навіщо це? здивувався незнайко. Як ще інакше, відповів пончик. Якщо ми знизу, а місяць зверху, то хоч не хоч доведеться перевертатися догори ногами. «Хм...» – відповів у роздумі незнайко. Здається, і справді виходить щось не зовсім те, що треба. Він на хвилину замислився. І саме в цю мить помітив, що не чує звичайного шуму двигуна. Стривайно, сказав він пончикові, ти щонебудь чуєш? А що, по твоєму, я маю чути? злякано насторожився пончик. Шум реактивного двигуна. Пончик прислухався. По-моєму, нема ніякого шуму, відповів він. От тобі й маєш, розгубився незнайко. Невже двигун зіпсувався? Долетіли майже до самого місяця і раптом така досада. Пончик був зрадів, подумавши, що із зіпсованим двигуном ракета не зможе летіти далі і змушена буде повернутися на землю. А проте радість його була марна. Реактивний двигун зовсім не зіпсувався, а лише вимкнувся тимчасово. Як тільки ракета досягла максимальної швидкості, Електронна керуюча машина автоматично припинила роботу двигуна, і далі ракета летіла за інерцією. Це трапилося якраз у ту мить, коли Незнайко і пончик заснули. Саме тому вони не помітили, що двигун припинив роботу. Пончик знову піднявся вгору, і вони разом з незнайком почали дивитися в ілюмінатор, намагаючись встановити, зупинилася ракета чи летить далі. Проте визначити це їм не вдалося. Несподівано знову почулося чав-чав-чав. Це вже запрацював двигун повороту. Незнайко і пончик побачили в ілюмінаторі, як поверхня місяця, що нависла над ними, наче безмежне море, похитнулася, ніби її штовхнув хтось, похилилася кудись назад і всім своїм громаддям почала перевертатись у просторі. Подумавши, що ракета зіткнулась з місяцем, незнайко і пончик скрикнули їм і на думку не спадало, що насправді не місяць перевертається, а ракета. В ту ж мить відцентрова сила, що виникла від обертання ракети, відкинула мандрівників у бік. Притискаючись до стіни кабіни, незнайко і пончик побачили, як у бічних ілюмінаторах промайнула сяюча поверхня місяця. І, похитнувшись, ще раз, ніби на хвилях, штурхнула кудись униз разом з усіма гірськими пасмами, місячними морями, кратерами і ущелинами. Видовисько цього космічного катаклізму так приголомшило пончика, що він затряс головою і мимоволі затулив руками очі, а коли відкрив їх, то побачив, що на небі ніякого місяця вже нема. З усіх боків в ілюмінаторах блищали тільки яскраві зірочки. Пончик подумав, що ракета, врізавшись у місяць, розбила його на шматочки, які розлетілися на всі боки і перетворились на зірки. Все це сталося миттєво, значно швидше, аніж про це можна розповісти. Коли ракета повернулася хвостовою частиною до місяця, двигун повороту вимкнувся на якусь мить стало тихо. Але скоро знову почулося чав-чав-чав-чав. Цього разу гучніше, ніж звичайно, це увімкнувся основний двигун. Але тепер ракета була обернена хвостовою частиною до місяця, тому нагріті гази вилітали із сопла в напрямку протилежному рухові, і ракета почала уповільнювати хід. Це було необхідно, щоб ракета наблизилась до місяця з невеликою швидкістю. І не розбилася під час посадки. І як тільки ракета уповільнила хід, почалося перевантаження, виникла сила тяжіння, що притисла незнайка япончика до підлоги кабіни. А проте незнайкові дуже кортіло дізнатися про те, що трапилося з місяцем. Діставшись навкарачки до стінки кабіни і ледве зіп'явшись на ноги, він заглянув у бічний ілюмінатор. Поглянь, пончику, виявляється, він тут, закричав раптом незнайко. Хто тут? запитав пончик. Місяць, він унизу, розумієш. Переборюючи дедалі зростаючу силу тяжіння, пончик теж дістався до ілюмінатора і подивився вниз. Те, що він побачив, вразило його. Внизу в усі боки, на багато кілометрів до самого горизонту, Слалася місячна поверхня з усіма кратерами й горами, які наші мандрівники вже бачили на місяці. Різниця була тільки в тому, що тепер усе це було не перевернуте, а стояло нормально, як і має бути. Як же місяць опинився внизу? з подивом запитав пончик. Розумієш, відповів незнайко, це, мабуть, не місяць перевернувся, а ми самі перевернулися. Точніше, ракета перевернулась. Спершу вона була повернута до місяця головою, а тепер повернулася хвостом, тому нам спочатку здавалося, що місяць зверху над нами, а тепер здається, що він знизу. А. зрадівши, вигукнув пончик. Тепер зрозумів ракета повернулася до місяця хвостом. Отже, вона роздумала летіти на місяць. Ура! Ракета хоче летіти назад. Молодець ракеточка. Багато ти розумієш, відповів незнайко. Ракета краще тебе знає, що треба робити, вона знає, що їй треба летіти на місяць. Ти за ракету не розписуйся, горлав далі пончик. Ракета сама за себе відповідає. А ти краще подивися вниз, сказав незнайко. Пончик подивився в ілюмінатор. І побачив, що місячна поверхня зовсім не віддаляється, а наближається. Тепер уже не здавалося, що вона попелясто сіра чи сріблясто біла, як здається нам, із землі, а вкрита яскравими різноколірними плямами. Всього цього багатства барв ми не помічаємо на місячній поверхні, коли дивимося на неї з землі, бо через велику відстань окремі кольори зливаються. Створюючи рівний, нейтральний, наче нічим не забарвлений тон сріблясто білого чи попелясто сірого кольору. Таку мішанину барв давно знають художники, які малюють свої картини, накладаючи на полотно маленькі різнобарвні крапочки або мазочки, що на відстані зливаються і створюють ніби один суцільний колір. Звичайно, тому, хто все життя дивиться на місяць із землі, Місяць здається просто біленькою плямою з якимись невиразними сірими крапенками. В цьому нічого немає дивного. Нам завжди здається, що земля наша плоска, в той час як земля куля, точнісінько так, як декому здається, що сонце обертається навколо землі, хоч насправді все навпаки. Мало що може здатися тому, хто все життя просидів на землі. Нікуди не висовуючи свого носа, а до того ще й не любить напружувати свої розумові здібності. Незнайко і пончик мимоволі замилувалися картиною, що відкрилася перед ними. Місяць тепер уже не здавався їм таким мертвим і пустельним, як колись. Багатство форм і кольорів тішило око і навіювало бадьорі думки. Пончик відзначав, що серед усієї цієї краси. Неодмінно повинні жити коротунчики, інакше й бути не може. А якщо вже на місяці є коротунчики, сказав він, то вони неодмінно повинні щось їсти, а коли вони повинні щось їсти, то в них є що їсти, і ми не пропадемо з голоду. Поки пончик висловлював свої здогади, ракета зовсім близько підлетіла до місяця. Нагріті гази, що силою виривалися з сопла двигуна, Підняли з поверхні місяця хмари пилюки, які, здіймаючись вище й вище, огорнули ракету з усіх боків. Що це? дивувався незнайко. Чи то дим, чи курява, і звідки тут дим? Може, якийсь вулкан унизу? Ну от, я таки знав, що ми, зрештою, вскочимо в якийсь вулкан, пробурчав пончик. Звідки ж ти це знав? здивувався незнайко. Але пончик на це запитання не встиг відповісти. Якраз у цю мить ракета опустилась на поверхню місяця. Штовхнуло. Не втримавшись на ногах, незнайко й пончик попадали на підлогу кабіни. Деякий час вони сиділи на підлозі і мовчки дивилися один на одного. Нарешті незнайко сказав Прилетіли! Ось тобі це саме і все. Пробурмотів пончик. Зіп'явшись на ноги, друзі почали дивитися в ілюмінатори, але навколо все було затягнуте якоюсь сірою масою, що клекотала, ніби кипіла. Довкола якась суцільна каша вирує, невдоволено пробурчав пончик. Мабуть, у самісіньке жерло попали. В яке жерло? не зрозумів незнайко. Ну, в жерло вулкана. Пилюка тим часом потроху розвіювалась і крізь неї вже просвічувались обриси місячної поверхні. Виявляється, це всього навсього пилюка чи туман, сказав незнайко. Отже ми не сидимо у вулкані? спитав пончик. Ні, ні, ніякого вулкана нема, заспокоїв його Незнайко. Ну, тоді ще можна жити, полегшено зітхнув пончик. «А вже ж можна, радісно підхопив незнайко і, подавши пончикові руку, поважно мовив: Поздоровляю вас, дорогий друже, з благополучним прибуттям на місяць. Спасибі, поздоровляю вас також, відповів пончик і потис незнайкові руку. Бажаю вам подальших успіхів у вашій чудовій науковій діяльності, сказав незнайко. Дякую, і вам бажаю того ж, відповів пончик і, шаркнувши ногою, шанобливо вклонився Незнайкові. Незнайко теж вклонився пончикові і шаркнув ногою. Відчувши глибоке задоволення від своєї чемності, друзі засміялися і кинулися обіймати один одного. Ну, що ж, ми почнемо свою діяльність на місяці? спитав незнайко, перестаючи обійматись. Я пропоную вийти з ракети і все як слід роздивитися. А я пропоную спочатку попоїсти, а тоді вже роздивитися, з радісною усмішкою відповів пончик. Ваша пропозиція, дорогий друже, приймається, чемно погодився незнайко. Дозвольте побажати вам смачного. Дякую, вам теж бажаю смачно попоїсти, широко всміхаючись, відповів пончик. Обмінявшись люб'язностями, друзі спустились у харчовий відсік. Там вони не поспішаючи попоїли, тоді піднялись у відсік, де були космічні скафандри. Вибравши підходящі для їхнього зросту скафандри, друзі почали надягати їх. Кожен з цих скафандрів складався ніби з трьох частин: космічного комбінезона, герметичного шолома і космічних чобіт. Космічний комбінезон зроблено з металевих пластинок і кілець, з'єднаних гнучкою повітронепроникною космопластмасою сріблястого кольору. На спині комбінезона ранець, де містяться повітроочисні та вентиляційні пристрої, а також електробатарея, що живить струмом електричний ліхтар, прикріплений на грудях, над ранцем автоматичний складний каптур-парашут. Що розкривається в разі потреби, неначе крила. Герметичний шолом надягався на голову і був зроблений із жорсткої космопластмаси, окованої нержавічою сталлю, в передній частині гермошолома вкругле віконце або ілюмінатор, Із надміцного скла всередині невеличка радіостанція з телефонним пристроєм, з допомогою якого можна розмовляти в безповітряному просторі. Щодо космічних чобіт, то вони майже нічим не відрізнялися від звичайних чобіт, коли не зважати на те, що підошви їхні були зроблені із спеціальної теплоізолюючої речовини. Незайвим буде згадати й про те, що на спині космічного комбінезона розміщений похідний рюкзак, а до пояса, окрім складеного альпенштока і геодезичного молотка, підвішена була космічна парасолька. Для захисту від палючих променів сонця. Парасолька зроблена з того плавкого алюмінію і складеною займала не більше місця, ніж звичайна дощова парасолька. Надягши на себе комбінезон, незнайко відчув, що він досить щільно облягає тіло, а гермошолом був такий просторий, що незнайкова голова вільно вмістилася в ньому разом з капелюхом. Одягнувшись у космічні скафандри і перевіривши роботу радіотелефонного зв'язку, наші мандрівники спустились у хвостову частину ракети і опинилися біля дверей шлюзу. Незнайко взяв пончика за руку і натис кнопку. Двері відчинилися безшумно. Друзі ступили вперед і потрапили в шлюзову камеру. Двері безшумно зачинилися. Тепер від місячного світу наших мандрівників відділяли тільки одні двері незнайко моволі, затримався біля цих дверей, і яким постане цей таємничий незнаний світ місяця, як він зустріне незваних прибульців, чи будуть скафандри надійним захистом у безповітряному просторі? Адже однієї невеличкої тріщинки, одного невеличкого отвору в скафандрі досить. Щоб повітря з під нього вийшло, і тоді мандрівникам загрожувала неминуча загибель. Ці думки блискавкою промайнули в голові незнайка, але він не піддався страхові, наче бажаючи підбадьорити пончика, він обійняв його однією рукою за плече, а другою натис на кнопку біля дверей. Але двері не відчинилися, як сподівався незнайко. Відкрився лише малесенький отвір, що був у дверях. Простір всередині шлюзу з'єднався із зовнішнім, безповітряним простором, і повітря, свистячи, почало вириватися з шлюзової камери. Незнайко і пончик відчули, що комбінезони, які доти щільно прилягали до тіла, раптом почали ставати просторішими, ніби роздувалися. Це пояснювалося тим, що тиск зовнішнього повітря зник, і на стінки скафандрів тиснуло тільки повітря зсередини. Не зрозумівши, що сталося, пончик подумав, що скафандр на ньому луснув, і це так налякало його, що він похитнувся і почав падати на бік. Незнайкот байливо підтримав його під руку і сказав Стій рівно, нічого страшного ще нема. В цей час повітря зовсім вийшло із шлюзової камери, і зовнішні двері автоматично відчинилися. Побачивши, як блиснуло попереду світло, незнайко скомандував. А тепер сміливо рушаймо вперед. Кінець четвертої частини далі буде. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал Світ Казок. І до зустрічі!